Роки судових розглядів і нарешті вирок. Невинний. Скандального викладача Львівської політехніки, який показував студентам-першокурсникам порно під час контрольної, виправдали. Справа була у 2020 році, коли на підсумковому іспиті з дискретної математики 59-річний Микола Зербіно, викладач Інституту комп'ютерних наук, неповнолітнім студентам показав порнографічні картинки. Зображення 18+ студентам висвічувалися, коли ті проходили іспит у спеціально розробленій викладачем програмі. От на першому запитанні ми могли зразу побачити оголену дівчину. Ну і що? Вас це смущає? Нас... іншої картинки. Проблема в тому, що при виборі іншої картинки теж були оголені дівчата. І, наприклад, в нас в групі дівчата дуже соромились цього. І, наприклад, батьки деяких з групи теж побачили такі речі і не дуже цим задоволені. Студенти обурились таким вмістом їх контрольної і задались логічним питанням, чи має місце бути такому контенту у матеріалах іспиту. А взагалі чому в контрольній Національного університету можуть бути якісь порнофайли? Ну, це не порнофайли, це просто якби релаксаційні картинки, які ну, якби пов'язані з зняттям стресу. Перепрошую, там настільки картинки, що в мене від них стрес був. Ну, то тоді вибрали би нейтральні картинки. Я вибирав нейтральні. Там я вибрав замок. Так. Я вибрав замок. В мене було перших 7 картинок соняшників, а потім певна дівчина з батогом ходила за хлопчиком і трошки там відбувалися всякі неприємності. Викладач пообіцяв непристойні матеріали замінити, взагалі не розуміючи, у чому проблема. І від студентів знову прозвучало логічне запитання. Чи не повинен би викладач перевірити матеріали контрольної до контрольної? Наприклад, мої батьки побачили, і вони цим вкрай незадоволені. І вже в той день вони хотіли дзвонити в деканат і про це говорити. Я зупинив їх, сказав, давайте ми самі з викладачем поговоримо. А ви нам зараз кажете, що ви лише після цього їх нейтралізуєте? Це могло б перевірятися до цього, чому якісь 18+ файли. Незадоволення студентів містом 18+, викладач так і не зрозумів, а потім видав геніальну відповідь. Добре. Значить, ви маєте право, так сказати, закривати очі, в принципі, або відвертатися від екрану. А чому я повинен відвертатися від екрану? Чому в офіційній контрольній, яку ви нам кидаєте, як викладач Національного університету, є порно? Коли йому нагадали, що він фактично займається розповсюдженням порнографії, Микола Зербіно був щиро здивований, адже він, на його думку, всього лише впровадив нову методику навчання – японську. Тобто всі, хто навчається, повинні бути не в стресі, а отримувати позитивні емоції, в тому числі на контрольній роботі. Повертаючись до суду, важливо зазначити, що судили викладача не за розповсюдження порнографії, а за створення шкідливої програми, призначеної для несанкціонованого втручання у комп'ютери. Обвинувачений свою вину у вчиненні вказаного злочину не визнав. Зазначив, що для унеможливлення списування програма під час роботи блокує доступ студентів до сторонніх програм та доступ до мережі інтернет. Вказує, що саме ця властивість програми містить ознаки шкідливості програмного забезпечення, однак шкідливою, незважаючи на це, не є. Повідомив, що в його діях немає ознак розповсюдження, оскільки використовував її виключно для перевірки знань студентів. Чому викладача не обвинувачували у поширенні порнографії, питання відкрите. Але після його скандалу із новітньою методикою викладання його відсторонили від роботи на кілька місяців і склали догану. Тоді у Львівській політехніці пообіцяли, що Зербіно більше ніколи не буде викладати за цією японською методикою. А ось рішення суду заклад вищої освіти коментувати відмовився.